Мамина знайома домогосподарка і займається тваринництвом. І десь місяць назад її вкусила качка. Мій менший братик дуже любить гратися з іншими дітьми. І він постійно тягне спільні іграшки до рота. Тепер вже не потягне. Живу далеченько від школи, добираюсь тролейбусом. А що? Хороший транспорт, великий, зручний. Тільки от забула по приїзду руки помити. Перший поцілунок. Саме його так чекає дівчина. От моя подруга не слухала батьків і вперше поцілувалась у клубі. Хто ж знав, що зовсім скоро вона буде відчувати таку задуху? Знаєте, а я туристка. Люблю бюджетний відпочинок, потяг, вокзал, хостел. І от того тижня ми зупинилися у кімнаті для шістьох, де вже веселялась дівчина з шаленим кашлем. І хто ж знав, що для того, щоб захворіти, знадобиться лише одна ніч. Мій хлопець дуже полюбляє змінювати себе. Це дійсно весело. Новий колір волосся, чудовий пісен, креативне тату. Нещодавно він відвідав дуже дешевий салон, де йому зробили те саме тату. Такий солодкий. До речі, недавно я купував горішки в цукрі та зламав зуба. Стоматолог цього разу був втомлений і забув простерилізувати інструменти. Маю друга. Класний хлопець. Ми разом і до лісу, і на рибалку. Майже тиждень йому було погано. Температура. Я провідував його, бо був впевнений, що не захворію, якщо їстиму часник. Це ж усім відомо. На сьомий день у нього пішов висип тіла, а у мене піднялась температура.